США накладатимуть санкції на компанії та осіб, що допомагають авторитарним режимам. Про це оголосив президент Барак Обама під час відзначення Дня пам'яті жертв Голокосту у Вашингтоні. Уряд Сполучених Штатів, зокрема, заморожуватиме банківські рахунки тих осіб та компаній, які надають технологічні послуги репресивним режимам. Про нові ініціативи президента у боротьбі з авторитарними урядами розповідає Тетяна Ворожко. Президент Барак Обама та колишній в'язень концентраційного табору Елі Візел запалили свічки в музеї Голокосту у Вашингтоні та пом'янули хвилиною мовчання усіх загиблих від рук фашистів. Майже три роки тому обидва чоловіки відвідали табір Бухенвальд, де нацисти замордували сотні тисяч людей. Голокост, каже Обама, досяг свого піку саме в таборах смерті. Але ненависть та нетерпіння після Другої світової війни не зникли. Масові вбивства відбувалися в таких місцях, як Боснія, Камбоджа, Руанда та Дарфур. Вони нас шокують. Вони є екстремальною формою неуцтва та нетерпіння, яке ми спостерігаємо щодня. Це крайність упередженості, коли одна людина вважає, що інша є нижчою за неї, не є повноцінною людською істотою. Це насіння ненависті, якої ми не можемо дозволити прорости у наших серцях. Не допустити нові масові вбивства та геноцид, за словами Обами, є основним завданням політики національної безпеки США та моральним обов'язком країни. Він наказав урядовим агентствам проаналізувати, де потенційно можуть статися масові вбивства у майбутньому. Створений для цього комітет провів свою першу зустріч у Білому домі у понеділок. Обама також оголосив про запровадження нових санкцій проти компаній та осіб, які допомагають урядам Сирії та Ірану відслідковувати та карати їх політичних опонентів за допомогою сучасних інтернет- та телефонних технологій. Ці технології існують, аби давати силу народу, а не чинити репресії проти нього. І це ще один крок, який ми можемо зробити, аби пришвидшити кінець режиму Асада, що травмує сирійський народ, та дати пересічним сирійцям можливість самим визначати свою долю. And allow the Syrian people to chart their own destiny. Як приклад протидії масовим вбивствам, Обама назвав спільно з союзниками операцію в Лівії та відправку до Уганди військових радників, аби покінчити з армією визволення Бога Джозефа Коні. Він підкреслив, що США і надалі надаватимуть значну підтримку Ізраїлю та зроблять усе можливе, аби не дати Ірану створити ядерну зброю. Елі Візел висловив щире здивування небажанням світу рішуче реагувати на дії режимів Сирії та Ірану. Як таке можливо, що Асад все ще при владі? Як таке можливо, що людина, яка заперечує Голокост, Ахмадінеджад, все ще при владі? Людина, яка загрожує використати ядерну зброю, для того, щоб зруйнувати єврейську державу? Під час шанування жертв Голокосту Обама підкреслив, що США не можуть і не повинні вводити війська кожного разу, коли десь у світі коїться несправедливість. Але, каже він, Сполученим Штатам вдається рятувати життя людей навколо світу завдяки комбінації політичних, дипломатичних та фінансових заходів. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».